наші наступають так. Коротко можна охарактеризувати те, що побачив на передовій на Ізюмському напрямі наш воєнкор Руслан Сміщук. На одній з найбільш складних ділянок фронту Збройні Сили України не просто тримають оборону, вони йдуть в атаку. А ворог по собі залишає випалену землю та купу своєї спаленої та знищеної військової техніки. Отже, війна без купюр. Далі в ексклюзивному репортажі. Це ураган. Ми ще не доїхали до передової, а наші, так би мовити, пригоди вже почалися. Це Ізюмський напрямок, місце, де росіяни намагалися наступати на Слов'янськ, узяти його в кліщі. От фронт живе в певному ритмі, тобто до цього була відносна тиша. Там, можливо, постріл раз там, на 10 хвилин. Ну, а зараз знову все активізувалося. Ці прильоти відбуваються там за декілька кілометрів. Зараз ми на відносно безпечній відстані. Але дистанція може мінятися. Хоча це ще не лінія зіткнення. Все навкруги засіяно російськими ракетами. Такими, як ті, що вибухають десь поблизу прямо зараз. Схоже, що це використовують касетні боєприпаси, адже ми слышимо його проліт, потім вибух і потім вже маленькі частини суб-боєприпаси починають падати, вибухати. Причекавши обстріл, ми їдемо ближче до нуля. Неймовірно, мальовниче небо і земля, що тут і там горить від снарядів і ракет. Ситуація така, що зараз артилерійські обстріли з ствольної і реактивної артилерії стали набагато менше відбуватися. Тобто у них їхня техніка, і самі орки трохи відійшли. От. Зараз вже спокійніше набагато. Оце спокійніше? Так. Випалені поля, згоріла пшениця, вирви та залишки ракет. Це вже нуль, де українська піхота стримує ворога. І не просто стримує, але про це далі. От зараз приїзд на кожну локацію, на кожну позицію починається з маскування автомобіля, адже в повітрі постійно літають російські безпілотники, коригують артилерію, і тому треба максимально себе скривати. А невдовзі над нами пролітає один із дронів. Далі під постійний гуркіт артилерії ми йдемо на нові відвойовані позиції. От прямо зараз над нашими головами літають снаряди. Ми навіть бачимо, де вони вибухають. Туди знімати краще не треба. От, щоб наші позиції не засвітити. Але таке відчуття бадьоре. Шляхом проходимо повз місце, де росіяни намагалися контратакувати. Це один із знищених російських танків, Т-80, здається, і поблизу я побачив ще дві чи три машини. Взагалі, от часто так закінчуються російські атаки на українські позиції. Техніка засілені поля, дуже хорошо їхні. Убирать нам потом не только пшеницу, но и металлолом, который нам пригодится в дальнейшем восстановлении нашей страны. Нормально техники, засеяли они? Засеяли очень хорошо. И БМПшки, если вы посмотрите, левее, правее. В общем, техники очень много, сгоревшей, разбитой. Вещи, сами видите, обратите внимание, кидают все. То есть бегут, грубо говоря, в одних трусах, и то, если успевают. Один хорошо был виден, другой был спрятан за подбитым танком. Ракета сработала с «Джавелина» в подбитый танк, ну а второй был в хорошей видимости, я его подбил. Как ощущение, когда ты подбиваешь российский танк? Гарно. Тепло на душі. А ось тут навіть утекти не встигли. Росіяни атакували і танками, і піхотою. Намагалися повернути собі ініціативу. Але щось пішло не так, і тепер уже окупант перейшов до оборони. Вони йшли контрнаступлення, ціла рота піхоти. Питала зайти, там стояв другий взвод, а я в помощ йшов. Там витягував дуже багато ранених. І зараз продвигаємося постійно вперед потихоньку. Кожну посадку беремо, окапуємося. Докер неодноразово сходився із росіянами на коротку в стрілецькому бою.
Пехота очень слабая. Если мы отпор даем, они сразу же отступают. Они пытаются тихо подойти, і ну, ми їх вичисляємо дуже швидко. Те, що одразу впадає в око, попри постійні вибухи, важкі атаки та активну війну, ці хлопці часто і дуже щиро усміхаються. Схоже, з моральним духом тут усе дуже добре. Так, всім привіт. Хочу передати привіт своїм землякам з Дніпропетровська, поселок Губиниха. Всіх люблю, обіймаю, держимося, все буде добре. Невдовзі лунає нова тривога. Ну, от, такі звуки тут постійно, поки ми працюємо. В принципі, кожні декілька хвилин Орлан? Постійно бабахи. Быстрее, хлопці. О, безпілотник. Ну, давай, треба. Що робимо? Може пересидіти краще. Зараз в небі побачили Орлана і приймають рішення, що ми будемо робити. Тому що знаходитися на відкритому місці, коли в небі безпілотник, погано, можна на себе викликати вогонь. Рішення просте – в укриття. Збити його, ну, це складно. Звісно, якщо так буває, випадки, що він низько, там, і навіть збивали, але в основному вони високо. Ну, зараз у них орланів вже поменше. Тобто, в останнє час орланів у них, ну, не часто так літають. В основному так дрони. Тобто, ну, дрони чаще, ніж орлани. Усе завдяки професійності та сучасному західному озброєнню. Тож потроху українське небо стає безпечнішим. А тоді українська піхота на землі починає брати над окупантом гору. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.